Сьогодні я йду рубати дрова, щоб вони пошвидше висохли. І можна було затопити грубці. Хоч зима вже майже і пройшла, але ми не знаємо, що нас чекає. В березні, квітні може випасти сніг, як зараз, або вдарити сильний мороз. Тому, думаю, перерубаю декілька полін. Хай собі лежать. Майже кожен день ми рубаємо дрова, адже вони закінчуються дуже швидко. Також я нарубав стільки ж само дров своєму дідусеві.